Отже, сьогодні йтиметься про жіночі таємні знання. Ну, як ви бачите, переважно жінки прийшли за таємними знаннями. Трошки дивно, що це розповідає чоловік. От. Але ну, так воно ведеться, ми етнографи, і тому дійсно цікавимося і суто жіночими таємницями. Я не про всі сьогодні таємниці буду розповідати, які я знаю, а про ті, які пов'язані з купівлею та продажем корови. І на цю тему вийшла у мене величенька стаття в цій нашій колективній монографії, її можна погортати там біля входу, там 5 томів. Це третій том, називається ця монографія «Народна культура українців. Життєвий цикл людини». І третій том має таку назву «Зрілість, жіноцтво, жіноча субкультура». От, власне, вийшла ця книжка у видавництві «Доліби», Київ, за редакцією Марини Гримич, це дуже відома така дослідниця, 2012 рік. І, власне, в науці, в нашій світовій науці, я б сказав так, ну, можливо, десь і хтось вживав таке поняття «жіноча субкультура», да? Але так, щоб цілий том був присвячений жіночій субкультурі, так оце вперше. І я дуже радий, що там з Оксаною, якісь іншими своїми відомими колегами долучився до цього видання. І тут кілька моїх публікацій, не тільки про жіночі таємні знання. Тут є, наприклад, і про жіночі п'яницькі пісні. Це от в Москві я знайшов в архіві такі чудові пісні, які співали наші куп'янські жінки. І їх записав Петро Васильович Іванов. Я колись про це, здається, щось говорив трошечки. Можливо, ще колись більш грунтовно, але, от, на жаль, поки що не видана ця книга, то рукопис, який був знайдений в Москві. Ну, сподіваюся, що рано чи пізно це все-таки станеться. І більш широко там постануть, ну, саме такі жартівливі пісні, жіночі, а й взагалі, які в нас співалися на Покійщині. А сьогодні поговоримо все-таки про жіночі таємні знання, які насправді частково не жіночі, а тому ти спільні з чоловіком, але є і такі, про які чоловіки не мають насправді ніякого поняття. Почнемо ми з згадок про ті терміни, так мовити, які у нас є в жаргоні. Так? Ну, ви знаєте, що в молодіжному жаргоні є таке, можливо, трошки зневажливе слово, коли хлопці хочуть позначити молоду якусь особу, то от вони кажуть, жіночій статі, вони кажуть «тьолка». Тьолка, да? І ну, хтось ображається, да? Там, звісно, це так, ну, комусь неприємно. Але справа не в тому, там ображатися, не ображатися. Це може звучати для когось так, без поваги. Але я хочу наголосити на тому, що це абсолютно, я би сказав, такий природній, нормальний термін на позначення молодої дівчини. Бо в фольклорі, у обрядовості ми знаходимо безліч таких порівнянь. Дівчина – тьолка, жінка – корова. Ну, власне, ми і так знаємо, що якщо десь в магазині там хтось когось там штовхне, жінка, да, вона скаже корова. Да? Да. Так от, це для нас, ну, для неї це як така образа. Да? Тобто корова, ну, як слон в посудній лавці. Да? Ну, я думаю, що якби їй це сказали десь в Індії, то це був би такий вишуканий комплімент. Да? От, корова, да? Бо там, от у нас, як там кажуть, от, лупата, да? Там кажуть, да? Такі великі очі, да? А от на сході кажуть, так російською мовою, балаокая,
коментарі і почитаєте поезію Сходу, там оці порівняння з коровою, жінка, корова, це ж супер, розумієте, да? що може бути краще. Да? Але повернемося до нашого такого сленгу, звідки ж виникла та тьолка. Да? Ну, давайте згадаємо, як в традиційному суспільстві завжди проходило свати. Да? Коли приходили свати, вони ніколи напряму не питали, чи є у вас там дівчина, там, і от ми хочемо засвати. Вони собі навіть не позиціонували як свати. Тобто для цього були пам'ятки, іміджі, образи. Да? І от вони казали, там, ми мисливці, да? От пташка тут сюди у вас не залітала, да? Один такий образ. Да? Але більш розповсюджений був такий, що ми купці, і чи нема у вас тут телички продажні. Да? От. Тобто ця теличка, оце і є, так мовити, ця дівчина. І для чого були всі ці ефемізми, всі ці образи такі, чому ж не спитати так напряму, чи відстели там свою маню там, за нашого Гришу. Да? А тому що от мене завжди вражає оця народна делікатність. Ви знаєте, я в нашому військовому середовищі просто взагалі такого рівня делікатності ніколи не відчував в стосунках між інтелігентними людьми, до речі, да? Не тільки там десь там на ринку. Да? От яка є в народній культурі? Тобто там настільки бояться образити, ви це просто уявити не можете. І от цей приклад. Образити сусіда, образити незнайому людину, це не має значення. От просто настільки думають от про те, як це може бути сприйнято, розумієте? І саме тому звучить от така гра, тому що ну, поговорили, ну нема телички, нема телички, да, якщо там не хочуть віддати. Да? От, чи пташка залітала, не залітала, да? Ну розійшлися, да? Ніхто нічого поганого не сказав, да? А уявіть собі, якби сказали, що ні, ми не віддамо, там, ви бідні, там, да, там, чи ви там не гарні, ви там скандалісти, ну, якісь такі, да? От, тобто, навіть якщо навіть не пояснювати причин, то все одно це певна образа. Ну, от мене колись теж вразив рівень делікатності в селі Лиман. Я там неодноразово бував в експедиціях, це в Львівщині. Там унікальний, до речі, звичай такий був мною колись зафіксований. Якщо хотіли, ну, приходили сватати, ви знаєте, піднести гарбуза. Да? Так от, там ну, такий вислів, звісно, був піднести гарбуза, але там було інше. Там не приходив сам хлопець, да? А приходили ну, його родичі, там, дядько, сусід, наприклад, да? І вони приносили капелюх. Капелюх цього парубка. Да? І говорили теж так, натяками якимись такими, ну ні про що те, що називається. Да? Вони казали так напряму, що ми хочемо нашого хлопця засватати. Але все було зрозуміло, для чого вони прийшли так далі. І от коли вони йшли, то вони залишали капелюх на лавці. І от якщо до ранку не прибіг хтось з цієї хати, пацаньок, да, і не повернув цього капелюха, це значить, пропозиція прийнята, і ці господарі раді будуть мати за взяття цього хлопця. Тобто, знову ж таки, уявіть собі оцю делікатну форму відмови. Да? Хлопець прибіг і каже, ой, ви тут у нас капелюх забули. Да? От і все, ну забули і забули, да? Тобто ніяких, так мовити, розмов, що там, як, от так, таке. От. Але це дуже рідкісний звичай, я принаймні ніде його більше не фіксував. І ніде не читав про нього в літературі, оце саме лиманське. Повернемось ще до цих порівнянь. Жінка і тьолка, так мовити, да? Ну от давайте я трошки вам процитую. В видавництві «Фоліо» у мене вийшло дві такі книжечки. Одна називається «От першу вийшла ця» – «Українські сороміцькі пісні», тобто ну, такі еротичні, скажімо так, да? А друга – «Українські жартівливі пісні». І в цих книжках, в купі інших видань,
наприклад, от у книзі моєї колеги Ірини Ігнатенко «Жіноче тіло, традиційні культури українців». І ще у десятках праці на цю тему ми знайдемо тексти порівняння «Жінка-корова». Давайте я вам один текстик, якраз Сороміцький, прочитаю. Він, от зверніть увагу, без матюків, да, але все зрозуміло, про що тут насправді йдеться. Як упав горщик з полиці та вбив телицю, телиця не дише, тією колише. Де взявся піп та за ту хип? Ай, розтакана мать, і руки попік. Та побіг до моря рух мить. Там прачка, він ту прачку, там під срачку. Оглянеться прачка, коли у його як товкачка. Ну, такий ще доволі старий текст, якому понад 100 років. Да? І от подивіться на цей початок. Да? Упав горщик з полиці та убив телицю. Тут просто, ну, так мовити, наочно зображене злягання, і горщик чоловічої, так мовити, статі, да? І телиця у даному випадку це взагалі аналог жіночого лона у даному тексті якраз. Да? От. Але от наступний рядок, він, ну, все-таки позначає, що у телиці є і все-таки той орган, ну, от, об який піп і руки попік. Да? От. Тобто тут, бачите, абсолютно природня змальовується цей процес у весільних піснях, тому що, ну, це все абсолютно зрозуміло для людини традиційної народної культури. Ну, от можу ще з цієї ж книжки процитувати протилушку. Ну, от, наприклад, такий. А у нас тепер та три радости, що кочерга та яйце знесла, а помило куткудакало, а пранічок та телушечку, а запічок та янушечку і так далі. Так от, праничок, що таке праник? Це такий трошки видовжений предмет, яким і слово прати. Відбивали полотно, коли, ну, його спочатку золили у жовті, ну, це як пральна машина, і потім йшли на річку, ну, підкисали спочатку, йшли на річку, вибивали, оце от праник такий. Да? Тобто, знову ж таки, ми бачимо праник як щось таке фалосоподібне, да? Ну, і телушечка знову ж тут виникає. Да? Ну, знову ж таки, як образ цього жіночого лона. Ну і цікаво, як наші словники зафіксували всі ці речі. Ну, от я почну з такого словника, це «Большой словарь молодежного сленга», виданий в Москві у 2003 році. І там є такий цікавий термін, який, до речі, зафіксований і в українських відповідних словниках. Телятина. От. Ми думали, що телятина – це тільки те, що купуємо в магазині. Виявляється, що ні. І от, коли молодь про це каже, що там телятина, то це перше значення – просто молода дівчинка, а друге – це проститутка, тут так написано. Да? От. Тобто це російський словник. Що нам кажуть українські? Ну, от, я мав щастя спілкуватися і співпрацювати з визначною мистецтвознавицею, на жаль, вона дуже рано пішла з життя, Лесією Ставицькою, яка, до речі, написала чудову рецензію на цю книжку. І вона видала такі книжки, от одна називається «Український жаргон», а друга, ще цікавіша, це «Українська мова без табу».
Ну от в цій книзі багато посилань на мою книжку, там подяка висловлюється в передмові. І просто я надсилав пані Лесі деякі свої польові матеріали. Так от, я процитую, що тут, ну спочатку жаргон. Телиця. Дівчина, молода жінка. Ну і приклад. Вона звикла, що у чоловіка по тих телиці однодніок ціла плеяда. Це такий приклад з художньої сучасної літератури. Другий. Телицю зняти. Примітки Крим, мов, тобто кримінальний молодіжний сленг. І тут з посиланням на відомого письменника Юрка Покальчука, з його твору «Те, що на споді», от така цитатка. Горняку молода, молода, все, все клас, лише вище даху є просто сама лізла. Ну і називають її телицю. Телицю я телицю в гарняку зняли сьогодні. Так починається. Да? От. Це що стосується телиці. Далі йде теличка, пестливе до телиці. І кажеш, теличка була молода. Може, то якась аспірантка чи машиністка з кафедри. Такий текст. Ну і знову ж таки телятина тут є. Да? Перше значення – молода дівчина, а друге – от цікаво, вже українська версія, така телятина. Тілиста дівчина із слабкими розумовими здібностями. Тобто не повія, просто в тілі, але така дурненька, скажімо так. Да? Оце у нас в Україні телятина. От. Ну і в цій книзі «Українська мова без табу» є коровиця. Ну тут знову ж таки посилання на сороміцький текст. І це в даному випадку, от те, що я вам казав, впряму так називається в фольклорі жіночий статевий орган. Гопці, хлопці до мене, чорненька є у мене, чорненька коровиця на оборі у мене. Такий текст. Це така так звана обманка. Так от, це лише трошки я розповів про цю паралель. А насправді, ну ще можливо і сьогодні, ми мимоволі будемо проводити ці паралелі з людським світом, да, і світом тварин, тварини, в даному випадку, корови. І ще почнемо з певних таких фразеологізмів. От у нас кажуть, не корову купуєш. Да? І ще в нас кажуть, коли хтось щось дуже довго думає, не може щось таке вибрати, наприклад, да? Ну, що ти тєлишся? Що ти тєлишся? Да? От. Так от, процес отелення дійсно іноді бував важкеньким, це ж не кішка, яка швидко народжує. Да? І от, бачите, це зафіксувалося як щось таке проблемне, і тому війшло у нашу мову, живу таку розмову. Не корову купуєш, цей вислів дійсно цікавий. Теж кажуть людині, яка ну, не може на щось наважитися. Да? Бо купити корову ну, це вчинок, це подія, дуже важлива, іноді не менше, ніж весілля, насправді. Да? І, до речі, є паралелі, знову ж таки, купівля корови і весілля, і взагалі родинна обрядовість. От я, щоб не забути, вам одразу скажу. На Білгородщині пощастило
мені там буде експедиція в українських селах. Там люди, які купують один одного, ну там взагалі прийнято купувати у людей, не десь там на ринку, а у людей. Так от, не обов'язково односельців, але все-таки приходити на подвір'я. Так от, ці люди, які купили ну, у якоїсь іншої родини, да, вони іноді протягом 2, 3, 5, то й більше років називають один одного кумами. Розумієте? Просто куми. Да? От, тобто от покумилися. Розумієте? Тобто, знову ж таки, от, корова, ну це от як дитина. Да, я вже не кажу про те, що корова взагалі сприймалася як член родини. Да? Тому от вся ця родинна обрядовість, все це пов'язано з тими обрядами, які виключно начебто повинні стосуватися корови. І ще цікаво, ну, взагалі-то є певні фізичні ознаки, за якими господині обирають корову. І це якраз жіночі таємні знання, бо це більше жінки знають, де там молочна ямка, яка вона повинна бути, там, ну і інші суто фізичні речі, про які я не розповідаю зараз. Так? От. Але що цікаво, можна вибрати от візуально, так, по всіх предметах, чудову корову, просто ну, супер, знаєте, таку на виставку. Прийти до. Причому господиня може при вас її подоїти, і буде чудовий надій. Все буде здорово, ви будете просто щасливі, але ви прийдете додому і можете страшенно розчаруватися. Бо, по-перше, ця корова може вас не підпускати до себе, тобто брикатися, вибивати цю дійницю. Вона може давати втричі менше молока, ну і взагалі, як народі кажуть, дурю торгувати. Так? От, тому тут є ну, найцікавіше для нас дослідників, да? Це оця магічна складова, без якої вважається, ну, не можна здійснити цю акцію. І знову ж таки, от давайте починати від відомих нам висловів. Ну, от особливо за радянських часів всі пам'ятають, як казали, там достати по блату, да? Щось там дістати по блату, да? А ще казали із-під пали, да? Із-під пали, да? Ну, зараз, здається, вже все є, аби гроші, да? А от раніше треба було там із-під пали діставати. От звідки пішов цей вислів з-під пали? Знову ж таки, етнографи на це давно знають відгадку, бо коли відбувається процес купівлі-продажу, то не можна передавати налигач, тобто ну, те, за що ведуть корову, да? Голою рукою. А обов'язково треба взяти полою, причому і хазяїн бере полою, і той, що купує, бере полою. Да? І так от з-під поли він дає, а той з-під поли знову ж таки і бере. Звідси це у нас увійшло. Причому зверху і правою рукою повинен взяти новий господар. Розумієте? Тоді все буде гаразд. І більше того, Микола Сумцов в своїй відомій книзі «Культурне переживання», це ще 80-ті роки 19 століття, наводить цитату про те, що раніше, ну, знаєте, вдарити по руках. Теж мислів такий є. Це ж теж елемент цього ритуалу купівлі-продажу. Так? Так от, вдарити по руках, виявляється, у 19 столітті, я вже цього не фіксував. Сьогодні це вже забули. От. І ніде в літературі за 20 століттям я таке не знаходив. А от, виявляється, в 19-му ще був такий звичай, коли по руках вдаряли, ну реально вдаряли по руках, на знак згоди, так? Теж не голою рукою, а полою. Розумієте? Тобто отак це. І я це явище називаю страх голої руки. От ніяк руки не дійдуть написати величеньку статтю з такою назвою, хоча матеріалу в мене дуже багато зібрано. І можу сказати, що ви всі, я думаю, з цим страхом голої руки стикалися. І, можливо, теж додержуєтесь. Ну,
може не усвідомлюєте, але додержуєтесь деяких правил. Ну, скажіть, ви же бракові даєте гроші. Ну, знаєте, є такий вислів, стоять протягнути рукою, да? Так от правильний жебрак ніколи не стоїть протягнути рукою. Тобто він стоїть, як ви знаєте, з якоюсь такою там пляшечкою чи коробочкою, да? От, і, а от просто так, що от руку класично, да, такий жест, да? Ну, я майже і не бачу. І от подати жебракові з руки, просто взяти з своєї руки, там, подати йому в руку, насправді не можна. Ви це знаєте чи не знаєте? Знаєте, да? От. Так само, як у магазині. Знаєте, що там є блюдечко таке, да? От, на касі блюдечко, да? Так от, правильна продавчиня завжди кладе гроші на блюдечко, да? А не вам в руки. Розумієте, да? От. І на ринку вам, знову ж таки, правильна така торговка ніколи не дасть здачу в руки. От. Тобто треба гроші покласти, да? А той вже сам бере. Бо гола рука, чи з того боку, чи з цього, вона, тобто ти станеш сам такий, як цей жебрак, або якщо вона, ця продавчиня вам віддасть здачу голою рукою, то вона теж збідніє. От. І є такий ритуал, ви знаєте, позичання грошей, да? Тобто і віддавання грошей. Знаєте цей ритуал? Да? От, коли гроші позичають, не можна теж давати з рук в руки. Да? Їх треба покласти на щось, да? А та людина вже повинна взяти. Ну, ви знаєте, що от після заходу сонця також не можна, да? Віддавати гроші. Да? Але якщо ну, вкрай людині потрібно, тим більше, що це там донька, наприклад, прийшла, от їй гроші потрібні. Да? Так от рідній доньці, ви ж не можете відмовити, да? Хоч і після заходу сонця. І от теж народ з цього знайшов вихід. Гроші, як ви знаєте, просто кидають на підлогу. Да? І там вона щось просто знайшла гроші. Да? От і все. Да? Тобто головне не взяти голою рукою. І цей страх голої руки є в весільній обрядовості. Ви знаєте, як заводять ну, в традиційній культурі, в традиційному весіллі у хату молодих. Да? Їм перев'язують руки, да? Рушником. От. І за рушник їх заводять. Ні в якому разі не можна, щоб так вони зайшли. Да? От. І те саме стосується і того, як столу змітати крихти. Да? Тобто не можна брати рукою просто це змести, а тільки ганчіркою. Да? Навіть папірцем не можна. Вважається, що в такому випадку ну, буде такий шум, і в хаті будуть скандали, якісь там такі неприємності. Да? От тому тільки ганчіркою змили. Оце такі аксіоми, так мовити, народного буття стосовно цього страху голої руки. Я вам ще не розказав дуже багато про це, але ми зрозуміли. І беруть, як ми сказали, на лигач і ведуть. Причому, от що цікаво, весь шлях додому не обов'язково вести от, за полу, тобто головне от в цей момент. Ключовий, да, щоб це так було. Да. Там далі він може. Да. Але коли він підходить до домівки, от там знову ж таки варто взятися за поло. Але там на порозі відбувається знову ж таки певна бредодія. От я почав розповідати про те, що можна купити дуже гарну корову, а потім якісь дива з нею. Да. Так от, чому відбуваються такі ну, неприємні речі? Чому? Тому що ну, корова, як ми вже казали, да, це ну, член родини. Да, її ж хазяйка кожного дня не просто там бачить, вона з нею спілкується, да, вона годується, корова родину. Тому ну, зазвичай їх все-таки люблять. Да. І коли продають корову, ну, це не від хорошого життя. Ну, якісь проблеми в когось там, ну, доньці там треба в університет поступати, наприклад, да, чи якісь інші такі проблеми. І тому треба продати
продати цю корову. І, звісно, хоче ця людина чи не хоче, ну, жінка, яка хазяйка, да? Але може плакати за цією коровою, да? Шкодувати, ой, навіщо ми продали, а як же ми тепер без неї, там, і тоді, а як вона там, ну, знаєте ж, от як вона там буде думати. Да? І от в цьому випадку 100% будуть величезні проблеми і у тієї корови, і у тієї жінки, яка купила. Розумієте, так? Так от, щоб цього не було. Тобто це така емоційна хвиля, розумієте, так? От. Парапсихологія, як завгодно це називаєте. У мене таких історій записано сотні. От, і по всій Україні, і частково в Росії. Так от, це, щоб цього не було, народ знову ж таки давно придумав, ну, так звані, є такий термін науковий, апотропеї, тобто захисники, обереги. Да? І що робиться? А для цього на хвірці кладеться сокира і лезом назовні, щоб вона, ну, можна косу покласти, да? Щоб вона відрізала от все минуле. Все минуле, що було, да? От, що було у цієї корови, да? все відрізало, і тоді вона починає життя, так мовити, з нуля, да? Така, перезавантаження, так мовити. Да? От, і що цікаво, от ще одна паралель з людським світом і, ну, от, з цими обрядами, які пов'язані з купівлею корови. Да? Ну, бувають, вже не пов'язано з купівлею, але просто от корова почала якось себе неадекватно вести, і ніяка бабка не може допомогти, ніякі замовляння не діють. Що тоді роблять? А тоді цю корову перепродають, тобто щоб вона перейшла через руки. І, ну, знову ж таки, я тут наводжу в цій статті слова одного чоловіка, от він каже, що, ну, от була нормальна корова і раптом здуріла, і ніхто з неї нічого не міг діяти. Да? І потім інша людина прийшла, подивилася. Вони хотіли її вже здавати на м'ясо, да, цю корову. Вона була, ну, молода ще, нормальна, раніше доїлася. Да? І ця людина підійшла, подивилася і каже, а продайте мені. Він каже, та ви що, от у вас такі проблеми, та продайте. От, і от вони йому продали, а потім поїхали ж дізнатися, як же ж вона там, через півроку. Да? І вона там все нормально, і доїться, і ніяких проблем немає, так далі. І ми знаємо, що у народній лікувальній магії є такий обряд, ну, перепродаж дитини. Знаєте, це робиться там через вікно, приймають цю дитину, от реально продають. Да? Сусідка, циганка, ще краще, якщо є циганка, да? Будь-хто родичка може бути. Да? От. Але треба заплатити гроші, ну, символічні гроші, там 2 гривні, наприклад, да? Що сьогодні б це робили. Да? І взагалі краще ще дати інше ім'я цій дитині, да? Розумієте, да? Щоб знову ж таки таке перезавантаження відбулося. І знову ж таки за розповідями наших інформантів, дитинка, ну, стає здоровою через деякий час. Да? От. Тобто це допомагає, ну, в таких критичних ситуаціях. Да? Тобто оці паралелі... Ребенка потім не возвращають родителям? Ребенка потім не возвращають родителям? Ну, це символічно. Дитина залишається насправді у цієї матері. Це ж те, що там забрали. Ні, це просто такий обряд. Розумієте, так? Да. Тобто вважається, що тепер її там мати, там якась там інша жінка. Через окно ізбу. Що? Через окно ізбу. Ну, насправді я фіксував різні варіанти цього обряду. Тобто краще це робити з дому, да, з вікна подається, да, і купили. Ну, от вікно. А? Ні, ну потім то звісно, так. Але тут важливий сам обряд, і цей викуп і так далі. Так? От. Тобто це теж така от паралель, мимоволі простежується. Ну і ще от деякі цікаві такі речі. От для городян, знаєте, коли міська людина потрапляє в село і там живе на дачі там десь, так?
От для неї можуть бути такі певні сюрпризи, якраз які пов'язані з цими жіночими таємними знаннями з догляду за хворобою. Да? От скажіть, якщо ви у якоїсь бабусі живете, да? І Танечка, ви купуєте молоко там у бабусі? Чудово. В Наталівці, да? Да. От скажіть, ви віддаєте банку, ви банками купуєте, да? Ви віддаєте митою чи не митою? Митою, да? От ви робите, як роблять всі виховані міські люди. Да? От, але насправді бабуся, я не думаю, що вона щаслива, коли ви, вам, коли ви повернули їй оцю миту банку і пусту її повертаєте. Чи ні? Да. Ви нічого туди не кладете, так? Да? От знову ж таки, люди, які знають ці народні звичаї, вони ніколи, ну, взагалі не тільки банку, якщо там якусь каструлю там, чи щось там принесла сусідка. Да. Да, так от треба щось туди покласти, розумієте, да? А в банку, по-перше, треба віддавати не миту, а по-друге, в неї треба покласти трошки солі і хлібця. Ну, це як такий гостинець коробі, ну, як кажуть в народі, да? Але тут все трошки складніше. Це не просто гостинець коробі, да? Ну, для початку давайте мита чи не мита. Що значить не мита? А не мита – це значить, що ви з залишками цього молока віддаєте, да? І це їй, так мовити, побажання, щоб у неї молоко залишалося, розумієте, у цієї господині. Да? Це, знову ж таки, страх пустоти, страх голого чогось, да? І обов'язково, що там щось повинно ще й бути. Да? Ну, якщо вона не мита, то це вже достатньо, так мовити, да? Не обов'язково щось вкидати. Да? Стосовно солі, давайте згадаємо, коли збіжить молоко, бачите таке, да? То ви його присолюєте, мабуть, більшість. Да? Ну, як більшість людей каже, це щоб воно не воняло. Да? Ну, нам таке в селах часто кажуть, щоб не воняло. Да? Але насправді це робиться абсолютно не для цього. Не воняло – це такий побічний ефект. А робиться це для того, щоб у корови дійки не тріскалися. Тобто це з думкою про корову. Да? І ота сіль, яку, до речі, сіль, хазяйка ще, коли продає молоко, ну, правильна хазяйка, завжди його трошки присолює. І ви можете, ну, відчути це. Це для чого? Щоб не зорочила якась людина це молоко. Да? І сіль, як і хліб, це немогутніше бере. Знову ж таки, доречно згадати такий вислів хлібосольства, да? Хліб-сіль, да? Як ми зустрічаємо гостей. Так от, звідки цей звичай пішов? Ну, звісно, що вже давно це осмислюється як знак пошани для гостей, до гостей, да? Але споконвіку, це був зовсім не знак гостинності. І я от в одному з інтерв'ю сказав, що вийти з хлібом сіллю – це все одно, що вийти з гранатометом. От. Чому? Тому що ви ж не знаєте, що за люди до вас прийшли, да? Що вони хочуть. Да? Так от, якщо ви вийшли з хлібом і сіллю, то ви вже впевнені, да, що нічого поганого вони вам не зроблять. І ви прекрасно знаєте, можливо, ну, таку приповідочку, да? Сіль тобі та печина, та боячка може вшити. От якщо хтось там на вас гримає десь в транспорті чи десь, да, ви можете сказати, або просто подумати. Достатньо подумати насправді, да? Коли людина лає вас, да? От ці слова, і повірте, що вона відстане, да? Тобто це повинно подіяти. І, до речі, про печину зараз ще скажу. Печина – це шматочок від печі, яку, до речі, як ви пам'ятаєте, колупала дівчина, коли її сватали. Да? Знаєте, як звичай, колупати піч, да? От раніше був. Для чого вона колупала? Це вона колупала як захист від, ну, якщо боялася насправді виходити заміж, да? А свати, коли приходили, вони теж, бідна піч, вони теж намагалися так стати, щоб так ззаду тихенько виколупати шматочок печі,
Бо якщо вони там оце камінчик який-небудь чи трошки глини собі візьмуть до кишені, значить і сватання буде успішне. Так? Ну, за принципом частина, так, і ціле. Так? Так от, такий був звичай. І що стосується оці печини, то на воротях, коли заходила корова у нове подвір'я, зазвичай там бабуся зустрічалася з пічною заслінкою і давала знову ж таки з'їсти з пічної заслінки трошки хлібця цій новій корові. І це також оця заслінка, іноді клали її, щоб вона переступила, ця корова. І це теж був оберіг. Звісно, чому? Бо піч пов'язана ще з вогнем, як ви знаєте, да? Ну і це таке спосіб її захистити цю. Ну, це все одно, що, так мовити, обдати її вогнем і все таке погане знищити. Да? І ще треба згадати з цього ритуалу зустрічі, кладуть дуже часто рушник. Причому кладуть по-різному. Іноді кладуть отак вертикально, іноді горизонтально, тобто, щоб вона стала на рушничок. І знову ж таки, ми знаємо цей звичай, да? Коли молоді стають на рушничок. Да? І що таке рушник? Рушник – це не просто символ, це як уособлення дороги. Да? І от цій корові, які молодим бажають, ну, рушник довгий, да? Бажають довгого щасливого шляху. І саме тому тут теж використовується такий ритуал. Ну, а ще можна згадати теж з паралелей жінки-корови один звичай. Це є таке свято Власія, і за записами наших слобожанських етнографів 19 століття, в цей день жінки обов'язково йшли до шинку і там квасили по-чорному. І це було, наші слобожанські жінки ж просто так нічого не робили, розумієте? Да? Це було для того, щоб телята були ласкаві, розумієте? Бо жінка, коли вона підіп'є, то вона така більш лагідна, ласкава. Да? І от щоб телята були такі, да? Тобто тут уподібнення людини до стану людини, до стану тварини. Да? До речі, жінки ще квасили у день святого Конана, бо все-таки ж коней раніше тримали господарство. Да? І не просто квасили, вони ще й танцювали. І жінка, яка така жвава, яка так танцює, да? Знову ж таки, оцей її стан, така бадьорість, повинна передатися коню. Да? Тобто от коні, кобилиці, ну теж ми кажемо, кобила, да? Одна якусь жінку. Да? Абсолютно природні, такі нормальні, бо реально в цих звичаях жінка подібнюється цій кобилі, яка така весела, гарцює, да? От, щоб коні були веселі, не такі якісь. Да. От. Тобто така народна звичайність. Ну і ще цікавий такий звичай, це на трійцю робили наші жінки. Вони одягали на себе кожух, так вивернутий назовні, да? І йшли в хлів до своєї рідної корови, розумієте, так? Да? Її лякали. Да? Це для того, щоб корова лякала так відьму. Розумієте, так? Да? Тобто жінка, знову ж таки, тут сама подібнюється цій корові, да? Цьому кожусі. Да? І такий майстер-клас показує цій корові, як треба відлякувати відьму. Ну і давайте згадаємо, де ще у нас кожух фігурує, в яких звичаях, мабуть, знаєте, так? Да? Хто знає? Правильно, коли рік дитині, як ви знаєте, да, це називається стрижки або пострижені у нас на бажанщині, да, її саджають на кожух і там вона вибирає, да,
якісь речі, за що вхопиться, от таким він і буде. Да? Так от, дійсно, кожух – це в даному випадку символ добробуту. Да? І щоб людина не вибрала, а там, до речі, є такий поганий варіант, наприклад, якщо вона потягнеться, ну там можуть покласти пляшку з горілкою, да? Ну, відповідно, будеш пияком. Да? Але навіть якщо вона візьме і таку пляшку, то ну хай і буде пити, але гроші в неї будуть свої, розумієте, да? Бо вона ж на кожності сиділа. Тобто все позитивно повинно все одно бути. Да? Ну і ще весільні обрядовості, ну це ви, мабуть, не знаєте, це сьогодні не використовується, але років там 100 з гаком було, це фіксували наші попередники, такий звичай. Теж надівала мати на себе кожух, навіть якщо була спека 40 градусів, вона надівала на себе кожух влітку. Да? Ну, там ще в класичних таких варіантах вона ще сідала на кочергу і тричі об'їздила молодих, ну і з тарілки їх обсипала. Да? Так от, навіть якщо б вона нічого там не робила, нічого не казала, не обсипала, навіть одне те, що вона вийшла в цьому кожусі, навпроти молодих, це вже гарантувало їхній добробут, розумієте, так? Так само є ще дуже цікавий обряд, про це, до речі, у мене в четвертому домі цієї книги, це «Чоловіча субкультура» і «Чоловічі такі таємні знання» була у мене стаття про будівництво хати. Я, здається, цю лекцію читав, її десь можна побачити на YouTube. Так от, там, здається, я наводжу такі приклади, коли це на Слобожанщині, зокрема, також робили. Коли будували хату, то ну, це називалося стягати сволоки. І ну, сволок – це така балка величезна. Да? Так от, коли підіймали цей сволок, то хазяїн давав свій власний кожух, їм обмотували, знову ж таки, от ми говорили про голу руку, так от і голим не можна було підіймати цей сволок. Бо якщо підняти його голим, то буде в хаті голо, а по-друге, буде холодно, холодно. І скільки не топи, то душі не зігрієш. І прив'язували ще до того кожуха ще хліб, могли горілки прив'язати, пироги. Але, що цікаво, якщо господар був такий, знаєте, скупуватий, ну, взагалі, якісь у них стосунки не складалися з тими майстрами, то майстри могли, не чекаючи навіть господаря, не попереджаючи, що от вони його там зараз будуть цей сволок стягати, вони могли швиденько скинути свій кожух, так само його прив'язавши. От, і от в цьому випадку, знову ж таки, хата буде холодною, як і не топи. Це така шкідницька магія, розумієте? От, різна інтенція, да, і різний результат. Да? Дуже цікаві такі речі, які наука, я не знаю, як вона може це дослідити, встановити якісь тут достовірність цього чи ні. От, але в народній культурі, от за розповіді, ми ж це знаємо за розповіді, да? От так дійсно робилося, а можливо десь ще і робиться. Ну і ще деякі цікаві моменти можна згадати. Ну от ще корисні такі речі для дачників, я би сказав. Да? Ви приходите, ну знаєте, де живе там якась бабуся, у якої є корова, да? І ви прийшли, і бачите, що бабуся йде двором і несе молоко дідниці. Да? Ну ви там кричите, там, баба Галя, да? От, а на вас нуль емоцій. Ви думаєте, чи вона глуха, чи вона там образилася, да? Чи вона не вітається. Да? Так от нормальна бабуся з вами не буде вітатися, коли вона йде від корови з молоком. Якщо ви зайшли у двір і побачили, що вона сидить і доїть корову, от приблизно так, да? От, то
ну, двері відкриті, да, ви її бачите, да? І ви з нею знову ж таки вітаєтесь. Да? Вона у кращому випадку вам так от головою зробить, да? От, але ні пари з уст. Розумієте, да? От чому так? А тому що тут теж магія. Якщо ти виплескуєш оці слова, це все одно, що ти з тієї дійниці виплескуєш молоко. Розумієте? Така паралель. Тобто оця сімейна магія, вона тут працює скрізь. І саме тому не розмовляють взагалі, коли доїться корова. Навіть якщо це поле, і ну, іноді, знаєте, там в день, ну, раніше таке було, да, там, коли виганяють корів, там в день приходять хазяйки, їх там доїть. Да? От. Так от, ну, правильно, знову ж таки, господині, вони не спілкуються от в цей час. Да? І хазяйка, до речі, не тільки з вами не буде говорити, але вона і не віддасть вам молоко з рук в руки. Тобто, вам як віддають молоко? З рук в руки чи поставили? Ні, я розумію. Але вам передає вона просто з руки в руку? Так. Ну, значить, це не дуже правильно. Ані молоді. Молоді, так, да, вони нічого не знають, ви їм розкажіть. О, да. Так от, молоко не можна теж банку давати з рук до рук. Розумієте, так? Да? Це робиться так, поставити треба на лавочку, на стіл, там куди завгодно, да? І той вже сам візьме. Бо віддати з рук в рук – це наше взагалі позбутися цього молока. Розумієте, да? От. І, до речі, ніколи не можна віддавати все молоко. Розумієте, да? Тобто, навіть якщо це рідні просять, да? Бо знову ж таки можна позбутися молока взагалі. От. От такі є дуже важливі моменти. А щодо цього мовчання, то у етнографів є таке поняття ритуальне мовчання. І воно зустрічається у безлічі різних обрядодій. Я колись читав таку лекцію в Москві, там є такий ЦДРІ, Центральний дом роботників іскусства, і ця лекція називалася «Мовчання як цінність культури». Можливо, я коли-небудь тут якусь варіацію на цю тему прочитаю, бо це надзвичайно цікаво. У мене є свої поезії на цю тему, але і суто на етнографічному матеріалі ми це мовчання ритуальне саме дуже добре знаємо. Бо, наприклад, всі серйозні справи треба робити мовчки. Да? Ну, наприклад, садити городину. Да? Ну, особливо соняшник. От в селах добре знають, що не можна садити соняшник і розмовляти. Чому? Бо якщо ти будеш розмовляти, то у тебе на городі, на полі так само горобці будуть цвірінькати. Розумієте, да? Тобто ти вже їх провокуєш на це, да? Імітуєш, тому ти горобців. Да? От, і тобі вони просто повикльовують усе. Да? От, і тому це треба робити виключно мовчки. Да? І коли, наприклад, ну, це вже такі бабусі, які дійсно щось знають, ви, можливо, чули, що є таке поняття непочата вода. Непочата вода, от її треба взяти там для певних таких магічних дій. Так от, треба йти і не тільки не розмовляти, а й не оглядатися. Да? Згадайте казки, де там кажуть, що йди, не оглядайся. Пам'ятаєте, так? Да? В казках слов'янських взагалі це є. Да? От, і це теж мовчання, це певний такий оберіг. От, і про які ще цікаві речі. Да, ще теж для дачників інструкція. Коли ви купуєте домашнє масло або домашню сметану, ну, як ви знаєте, в селі така сметана, що її фактично тільки ножем можна різати. Да? Там ложка не просто стоїть, ну, важко іноді виколупати. Да? Так от, ні в якому разі не можна різати ані сільське таке немагазинне масло, да? Ані таку сметану ножем, хоча хочеться. Бо вважається, що ти
цією дією шкодиш корові і ріжеш її дікві. Тобто такі є повір'я, так мовити. Да? Ну і про що я ще не розказав вам. Да, ще один вислів у нас прийшов від цієї ситуації, пов'язаної з триманням корови. У нас про когось можуть сказати, що ну, он тут не ко двору прийшовся, да? От, в якійсь організації щось там не вийшло, не прийняли його. Да? Так от, або теж ми знаємо, каже таке, ну не в масть щось таке не пішло. Да? Слово «не в масть» у нас може пов'язатися з карточною грою, да? Але можливо, там також, там неможливо, точно є там, от, конотації, пов'язані із карточною грою, але таке явище, як догляд за коровою, значно старше, як ви розумієте, ніж будь-яка карточна гра. І от якраз в цій традиції є таке поняття і по масті, і по двору. Ну, фактично, це про одне і те саме, бо вважається, що корову треба тримати ну, певної масті тільки, от у певному дворі. Ну, можливо, люди, які не тримають корів, а тримають, наприклад, там, кішок чи собак, знають, що от чомусь там чорні коти приживаються, наприклад, там білі чи якісь там риженькі не живуть в якійсь родині. Да? От. Так от, вважалося, що, ну, знову ж таки, якісь таємні такі речі для нас, але от чомусь дійсно нормальна тваринка така, да? А не живе, дуже рано помирає, мучається там, щось таке. Да? Так от, в селі був спосіб, як визначити свою масть, і ну, от по двору чи не по двору. Да? Ну, найгірший варіант це просто, так мовити, таким шляхом досвіду. Да? От була така корова, померла, да? Швидко там щось захворіла, да? Невдача, потім купили там іншу якась невдача, да? А от наступна там риженька, наприклад, оце наша. Да? Ну, але це ж може пройти і час, і, ну, все-таки ж скільки тварин може просто загинути. Так от, є така тваринка, яка живе на кожному обісті. Її у нас називають в селах ласточка. Але це зовсім не ластівка, да? Це не пташка, а це ласка. І от вони дійсно бувають різного кольору. І вони так таємно себе поводять, тобто вони не лізуть, не бігають посеред двору, як кішка. Да? От. Але там десь біля хліву її все-таки так можна іноді побачити, і це обов'язково треба зробити, ну, щоб побачила хазяйка, бо яка ласка вважається, такою повинна бути і корова. І, до речі, це пов'язано ще із конем. Ну, зараз коні – це раритет, але раніше вважалося, що якщо ця ласка не злюбить коня, то він, ну, коли на ранок приходить хазяїн, то він там стоїть такий весь в піні, як скупаний, то по ньому бігає, да? І ну, коня такий шок, розумієте? Да? От. А якщо любить, то вона йому такі косички заплете. Да? От. Тобто, ну і так само з коровою. Ну і ще теж такі цікаві тонкощі. Я про це тут не написав, але в інших роботах це є. Про те, що виявляється на кожному подвір'ї живе хазяїн, і це вуж. І свого вужа ні в якому разі не можна вбивати. І іноді таке буває, що вуж се корову, тобто ну, реально їх доїть. Да? І, ну, звісно, заходить хазяйка, бачить, що там змія вбилася коло ноги корови, і реально все цього цю корову, і перша емоція, звісно, його вбити. Так от, якщо вона вб'є цю корову, цього вужа, то буквально другий день може загинути ця корова. Розумієте?
Тобто вони, виявляється, ну, знову ж якимось таємнішим чином пов'язані, ці істоти, і вуж не зменшує надої, а навпаки вважається, що ну, сприяє тому, щоб вони були нормальні надої, скільки він там вип'є, розумієте? От, тому от, не треба шкодувати. І взагалі, до речі, от, народна етика, вона така, що чим більше віддаєш, тим більше маєш. Розумієте, абсолютно не жлобська, антижлобська, я б сказав. Да? Коли, от, знаєте, таке молозиво є, продається у нас в магазині. Да? Так от, коли в селі от є це перше молоко, морозиво, його готують, і треба пригостити максимальну кількість людей. Максимальну кількість людей, тобто віддати практично все. Да? І це буде запорукою того, що ваша корова буде мати багато молока. Да? Це так само, як от ми приїздили з студентами колись в Закарпаття, село Зещина, це найвища точка Закарпаття, на Різдво ми приїхали, да? І ходили, ну, вивчали, звісно, там ці зимові свята, як проводять, да? Ну і самі теж розучили наші колядки і співали. Да? І, ну, не знаю, скільки до вас приходить людей в Харкові на наші ці свята, а там, ну, в кожну хату приходить дуже багато людей. Дуже багато людей. А тут ще й ми приперлися, розумієте, да? І теж там співали. І от нас пригостили, дали нам купу грошей. І не тільки нас, і всіх інших, розумієте, да? І вважається там, що от чим більше ти в цей, ну, сакральний час пригостиш людей, чим більше зайде до тебе в хату, да, тим більше ти будеш мати, розумієте, да? Тобто такий принцип, і це фактично основа нашої культури. Ну, я можу ще дуже багато розповідати, але розумію, що вже змучилися в тих масках сидіти, тому якщо якісь питання є, я відповім, спробую. І все ж таки, я не зрозуміла, чому це, тобто це відганяло поганих людей. Хліб і сіль? Так. Чому це відганяє? Так. Ну, хліб і сіль – це оберіг, розумієте, да? От сіль, ну, уявіть собі, кажуть, сіль тобі в очі, да? От реально, реально, якщо кинути людині сіль в очі, ну, це ж буде мало, м'яко кажучи, неприємно, да? Тобто буде роз'їдати і так далі, да? Так от, сіль, до речі, посипали коровку, да? І коли виганяли перший раз на пашу. Хліб взагалі вважається дуже таким потужним оберегом. Можу розказати купу історій про хліб як оберег. От одна жінка мені розповідала, що вона поїхала, ну, кудись далеко і надовго. І в хаті вона залишила хліб на столі і сіль, от просто на столі. Да? Причому кажу, у мене були миші. І від собі, що жодна мишка там навіть не під'їла цей хліб, коли вона повернулася. Да? І хата була ціла. Тобто вона хвилювалася, ну, щоб ніхто не пограбував там і так далі. Ну, бо таке село не дуже спокійне було. Да? От, і ніхто з сусідів там близько неї не жив. І от у неї вся надія була на цей хліб і на цю сіль. Да? І от вона, ну, можемо сказати, що, ну, це така випадковість там чи як, да? От, але нам же цікаво, як людина це осмислює, да? От вона осмислює цілком так, як в народній культурі, вона каже, оце хліб врятував мою хату. Інша історія, яка була з дідусем моєї сусідки, він, коли йшов на війну, ну, 41-й рік, да? Йому мати зашила отакий сухарик невеличкий, сюди, ну, всю гімнастику, да? І він пройшов усю війну і не був навіть поранений. І вважав, що це його захистив оцей шматочок хліба. Лише, розумієте, да? Тобто хліб, ну, дійсно вважається як такий найпотужніший оберіг. Ну, ви ж знаєте, в весільній обрядовості там хліб має яке значення. Ну, це дуже добре розказувати. Чому він все-таки є деревом? Хліб? Так.
Хліб, ну, по-перше, що це основа харчування, а по-друге, знову ж таки, це пов'язано ще з культом зерна, родючості, да? Бо зерно – це символ безсмертя, розумієте, да? І тому, а тут ще й піч, тобто вогонь, тобто все воно сходиться на тому, що воно повинно оберігати людину. А що говорять чеснок? Так, чеснок – дуже важлива річ. До речі, от якраз нещодавно відправив одну статтю про на закарпатському матеріалі якраз. І от там, наприклад, на Закарпатті, я пишу про це, люди на цвинтар без чесника взагалі не ходять. От у нас, здається, цього немає. Ви чули таке, що тільки з чесником треба бути на цвинтар? А там таке є. І реально, бо навіть в день, о 12 годині, це дуже небезпечний час такий вважається, да? Якщо ти без чесника, то у тебе може бути якийсь удар там і так далі, тобто втрати свідомість можеш на цвинтарі, бо злі сили, вони там чатують, розумієте, да? Ну, не кажучи вже про те, що чесник вплітали в коси молодій, да? І це було, ну, був і захист від нечистої сили. Ну, на випадок зустрічі з мавкою, звісно, також чесник дуже допомагав. І коли в ліс люди йдуть, от, принаймні в Західному регіоні, вони мастять і ноги чесником, ну, і чоботи, і так далі, ну, щоб від них пахло. Да? Ну, вважається, що це відганяє гадюк. Да? От. Але і обов'язково, ну, запах, то фізично, так мовити, діє. Да? Але в кишені він також може зустріти там і лєшева, і так далі. Ну, от всі ці істоти, люди вірять, ще багато хто вірить насправді в їх існування, чугайства якого-небудь і так далі. Да? І, ну, насправді чесник це більше від мавок, да? Допомагає. І ще, до речі, допомагає, є такі так звані нечисті покійники. Да? І теж я записував дуже багато історій про те, як, ну, помирає, наприклад, хлопець, да? Ну, чи чоловік, і починає ходити до жінки, да? Ну, в своєму образі, да? І вона його приймає і так далі. Так от чесник теж вважається, може захистити і від цього небажаного покійника. Чесно, така універсальна штука, і тому його ж якраз завішали перед хатою, ви знаєте, да? От висять у бабусь. Да? Це ж не просто для прикраси чи для того, щоб воно, ну, просто брати їсти. Насправді це оберіг. І цибуля теж, але цибуля вважається таки трошки менше. Да? Здесь буде другое об'яснення, ніж з хлібом. А? Об'яснення. Чесник? Да. Ну, у чесника дуже різкий такий запах, розумієте? Да? І тому от він повинен відлякувати. А ще там дуже важлива така специфіка, що оці доньки, от вони так дуже тісно тримаються один одного, да? І це теж такий, до речі, найкращий чесник, от який якраз в Закарпатті використовують в якості оберега і досі, це, ну, так званий яровий, де, ну, такий. Тобто ці дольки там є, але їх важче витримати, розумієте, так? Да? Тобто така більша цілісність. Ну, це вже такі подробиці не дуже суттєві. А, да. А калина – це оберіг? Калина? Ну, я б не сказав, що це оберіг. Хоча, звісно, її можуть і так сприймати. Калина – це символ взагалі дівочої цноти. І коли от якраз в весільних піснях співається, що там калинку ламати, да? То це щось більш суттєве ламається, розумієте? Да? От, тому це так у нас. От. Ну і взагалі калина – символ жіноцтва, дівоцтва, можна сказати, дівоцтва більше, а не жіноцтва. Да? От, і тому вона також, звісно, шанується, да? Але тут є от, еротичний підтекст. Вначале ми говорили про корову, тёлку, но ещё что, женщина, как, наверное, кобыла. Кобыла, да. Вот как это относится? Разные варианты
чого-то єдиного, чи це... Ну, кобила як варіація на тему, розумієте? Це тут не суттєво. Коза може сказати на якусь дівчину, да? З таким же успіхом, да? Ну, коза – це якась не дуже... різка. А? Ну, так, так, так. Домашній скот. Ну, так. Але такі асоціації, вони абсолютно так природні виникають. Ну, до речі, на хлопця можна сказати козел, да? Любов зла, полюбиш і козла. Ви ж розумієте, да? От, і просто ми говоримо козьол, він козьол, да? От, і всі розуміють, що він козьол, да? Тобто це ж такі речі. Щиро дякуємо. Все, що можемо.